підсумки 2023 та плани на 2024 рік. Яким був минулий рік для громади Рівного? Говоримо сьогодні з секретарем Рівненської міської ради, виконуючим обов'язки міського голови Рівного Віктором Шекрезяном. Вітаю вас, пане Вікторе. Вітаю. Резюмуючи 23-й рік, яку, на ваш погляд, яка от найважливіша подія, яка сталася в 23-му році? Ну, перш за все, хотілося відзначити, що ми сприймали з нашими депутатами міськими всі повністю видатки, тобто всі кошти, от, які з наших управлінь, з департаментів, це основне, це допомога нашим Збройним силам України. От, коли я там почав виконувати обов'язки міського голови, в кінці серпня 2023 року апеляційний суд підтвердив липневе рішення Рівненського міського суду про відсторонення міського голови Рівного від виконання обов'язків. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, з 1 вересня 2023 року виконувати обов'язки міського голови Рівного почав секретар Рівнеради Віктор Шекрезян. От перша задача моя, зібрав всіх, от хто там. Це наше керівництво взагалі, там, хто формує, не формує, вірніше, хто витрачає там наші кошти, відповідно, було прийнято рішення. Я їм дав задачу поставити, що максимально прибрати всі видатки, максимально зібрати всі кошти і відправити це на допомогу нашим Збройним силам України. От. І ми багато чого зробили, нам багато до чого досягнуть. Ми, побачите, почали закупляти саме ці дрони, Mavic 3 Thermal. Це важливо, тому що ми багато про це говорили, громадськість теж звертала на це увагу, чому наша громада не може закупити. Пояснюючи тим, що ми надаємо субвенції, їх це не цікаво. І, відповідно, коли ти спілкуєшся вживо з самим військовим, ти чітко розумієш, які задачі перед ним так само стоять. Ми завжди хочемо відмітити, що вони стоять на передовій. І завдяки їм ми завдячуємо те, що ми сьогодні можемо тут щось робити, і ходити на роботу, відвідувати садочки і школи. От. І було дане доручення, відповідно, департаментом економіки розпрацювати програму, подати так, щоб ці дрони, перш за все, були в Україні, тому що це була основна задача. Багато випадків буває, що от, ніби програма є, кошти виділи, але коли доходить до фактичного до дронів немає, коштів немає, тому відбувається такий взрив. І, ну, а військовий не може чекати, повірте мені, війна кожен день продовжується. І ми безпосередньо це розпочали. Я думаю, що це теж в нашій громаді було важливо. Так само і рівняни відчули, що вони, ну, причетні до того. Це перш за все їм дякую, тому що саме завдяки їм і завдяки нашим цим баченням ми почали допомагати. І те, що і програма була особливо прийнята, це в 23-му році, це на 500 мільйонів. От, я думаю, це теж от велике досягнення зразу. Ну, про допомогу армії, так, я ще вас запитаю окремо. Бачите, мені таке воно. Дуже. Я розумію, що для вас це як одна мить, але в 23-му році ви з секретаря ради поєднали посаду ще з міським головою, тобто ви почали виконувати обов'язки міського голови. Свого часу я вас запитував про те, наскільки важко чи легко поєднувати. Зараз, коли вже пройшло трошки часу, ви пропрацювали, озираючись назад, чи можете сказати, наскільки легко поєднувати посаду міського голови і посаду секретаря Рівнеради? Ну, відверто кажучи, це можна легко поєднати, коли ти розумієш, що в тебе є от правильні керівники, тобто заступники, які виконують саме ті речі, які нам сьогодні потрібні. Це, знову ж таки, звертаємося, це Збройні сили України. Тобто ті задачі номер один – максимально взяти на себе відповідальність, максимально працювати на те, щоб будь-яка програма, будь-яке фінансування, все, що можна буде допомогти, ми маємо зробити так, щоб бути єдиними, забезпечувати однозначно життєдіяльність нашого міста, а все остальне – допомагати Збройним силам України. Тобто, бачите, було також і зміни на багато і керівних посад, тому що от, я хотів би, щоб дійсно відмітили деякі от, управління, наші департаменти почали працювати набагато ефективніше. Бо стоїть задача бути відповідальним, перш за все, дати собі оцінку, що ти, хто за тобою стоїть? За тобою стоїть громада, за тобою стоять ті люди, які воюють, і ти маєш собі чітко розуміти, що маєш сьогодні працювати 24/7. Чи правильно я зрозумів, я хотів би, щоб ми прояснили для глядачів, посада секретаря міської ради, вона не, ну, умовно, секретар міської ради не впливає на кадрові рішення по вертикалі міської влади. Правильно я розумію? Тому що після того, як ви об'єднали, ви змогли вже так вирішувати ці проблеми. От не той період, коли, наприклад, я був тільки як секретар міської ради, відповідно, я не впливав. Я міг би подати свою, не знаю, там на сесії могли б розібратися там. Там, не знаю, звіт подати якомусь заступнику, чи, наприклад, якомусь департаменту чи управлінню, але на саму суть роботи це не впало. Тобто, це ж більш така була політична, знаєте, тобто, ти даєш задачу, тобто як депутат можеш дати запит, а я теж як діючий депутат можу дати запит. Але ефективність в тому, от саме в цій посаді, що ти чітко розумієш,
як ти можеш вчинити, на кого ти можеш покласти обов'язки і що він може зробити. Тому що чиновник, повірте мені, він дуже, він по-іншому трошки думає. Це навіть та сама ситуація, пам'ятаєте, така наболівша нам була, що на Казимира Любомирського, от ми суто хотіли потратити, ну, витратити кошти на ліфт, саме для того, щоб забезпечити в архітектуру доїзд, тобто земельне управління. А люди оголосили на загальний тендер, тобто на 7 мільйонів гривень. І це виникло такий резонанс, так само і в публічній частині, це саме людей обурило. Тому чітко розуміння, що треба призупинити цей процес, скасувати той тендер, і тільки ті кошти, які обмежені, було потратити саме на ремонт ліфта. Хоча він вже був давно зроблений, його треба запустити. Сьогодні він працює, але знову ж таки, от, коли ти розмовляєш з чиновником і кажеш, як це треба зробити, він, ну, спочатку думає по одному, ніби нічого не порушуючи. Але для людей це обурло, тому що, ну, всі хочуть сьогодні перемогти, і ми маємо все робити максимум для того. Об'єднавши посади, ви фактично отримали можливість впливати на рішення чиновників. Було помітно, що з вашим умовним приходом на посаду міського голови, якщо так можна казати, змінився підхід до витрачання бюджетних коштів. Тобто, умовно, ми бачимо, що зараз менше грошей виділяється там на якісь благоустрої чи ще щось, і більше все-таки на допомогу Збройним силам. Це виклик часу? Треба це робити? Чи це ваша ініціатива, там, умовно, ваша філософія? Ну, це, я думаю, філософія, ну, всіх нас має бути, тому що ми зібрались також із головами фракцій, і з депутатами багато дискутували на рахунок цього. Я був так само, що ми зустрічались на Асоціації міст України, я чув, як доповідають там міські голови, скільки вони допомагають. І в мене, знаєте, виникає питання, чому ми цього не робили раніше. Нам не дала субвенцію, ми не малі субвенцію надали, але коли ти, ще раз поясню, коли ти передаєш саме от і ті дрони, тобто, чи ти там, наприклад, військове оснащення передаєш, це автомобілі, наприклад, які можуть курсувати, то ти розумієш, наскільки ти практично допомагаєш. Бо, на жаль, деякі з деяких військових частин субвенції повертаються назад. Тобто ти ніби допоміг вчора, але чомусь там якась бюрократія забирає багато часу, і ті кошти вертаються назад громаду. Тут ти чітко розумієш, що ти даєш доручення, департамент розробив програму, ти закупив, передав військову частину, допоміг, поспілкувався також із військовим. І вони розуміють, і також рівняни розуміють, що наскільки от ефективно ми сьогодні можемо працювати на випередження. Якщо говорити про 23-й рік, ми вже так навколо ходимо цього питання, все ж таки, скільки місто виділило на допомогу армії і чим предметно, конкретно, чим ми допомогли для військових? Ну, на 2023 рік, якщо взяти в цілому, то орієнтовно десь сума 326 мільйонів, якщо не помиляюсь. Це враховуючи повністю все, що пов'язане з війною. Це є допомога самим сім'ям загиблим. Це також, пам'ятаєте, оборона Рівненщини була 150 мільйонів, ми потратили для того, щоб зробити оборону Рівненщини. Це ми тоді приймали участь всі громади, наша громада надала найбільшу субвенцію на військову адміністрацію. Це також пов'язано з тими закупівлями дронами. От це стосується також і це саме от людей, які безпосередньо також і сім'ї, і діти, це допомога їм. Це є те, що от, коли військовий також стає на підписує контракт, це теж є допомога. Виплата пораненим. Тобто це все, що пов'язано з війною, і програма «Турбота», яка забезпечить повністю наших от, і героїв, також і наших сім'ї загиблих. До того, як на практиці це виглядає? Тобто, умовно, військова частина направляє листа на секретаря, там, на виконуючого обов'язку мого міського голови, і ви там з своїм клопотанням, і ви виділяєте по цьому клопотанню? Чи так, як рухається наступним чином. Просто лист, він може бути, є такий стандартний лист безпосередньо, от він, вони знають, як це писати, тому що вони не тільки там нашими громадами це на рахунок цього мають. Вони надають сюди, тобто міську раду, безпосередньо тоді йде на сесію, і депутати тоді голосують надати субвенцію тій чи іншій військовій частині. Таким чином ці кошти виділяються і вони спрямовуються саме на військову частину. А військова частина вже самотужки вже чітко розуміє, які її потреби і потрібні, вона то їх витрачає по своїх от, розрахунках. А якщо говорити про автомобілі, це та сама історія? Це та сама історія, тобто вони можуть витрачати не будь-те, що їм потрібно. Це, я думаю, командир чітко розуміє, які йому треба своїм військовим допомогти, і він і на той витрачає кошти. Не можу не запитати, в 23-му році, ну, наприклад, для мене стало відкриття, що окрім того, що секретар міської ради і виконуючий обов'язки міського голови, так у вас ще є свій благодійний фонд. Чи правильно я розумію, що це він ваш? І розкажіть більше про його діяльність, що це за фонд, і звідки він з'явився і чим займається?
Так, є фонд Віктора Шкірзяна, він з'явився під час війни, це було потрібно зробити, адже деякі фонди, теж, які надавали так само допомогу на Україну, вони хотіли собі мати чіткий звіт, от саме куди ти направляєш. Ну і фонд тобі багато розв'язує, багато рук, бо ти можеш собі закупляти якісь автомобілі і за кордоном також проводити їх сюди. От, те, що мені от, так, знаєте, запам'яталося, от, саме коли ми прийняли рішення закупляти саме ці автомобілі, які це є швидкі допомоги. От, ми привезли їх сюди, ми їх доремонтували і передали на військові частини. Знаєте, що це перш за все забезпечує саме коли є поранення, це є евакуація також самих військових, адже в цьому автомобілі ти можеш проводити і там невеличкі якісь певні операції, але це дає мобільність. Тобто ти чітко розумієш, що ти вчасно приїхав, вчасно забрав пораненого і спас йому життя. Повірте мені, що це для них дуже важливо. Тобто це теж таке велике досягнення в тому, це є потреба завжди. Потім також з військовим госпіталем, яким ми вже співпрацюємо, чи там тільки почалось повномасштабне вторгнення, то і ви знаєте, що і там і генератори ми передали так само з благодійного фонду. І заробітна плата, от що ви кажете, секретаря міської ради, то сьогоднішній день вона перераховується саме на військовий госпіталь. Ну і коли спілкуєшся з самими тут, і, там, керівниками, ти чітко розумієш, запитуєш, що ще потрібно робити. Дійсно, коли звертаєш увагу на самих поранених військових, і от стала потреба саме підйомнику. Розумієте, це... Ну, ви передали моє запитання, да. Я хотів запитати, тому що ну, для мене, наприклад, як для журналіста, було доволі дивно читати, що благодійний фонд облаштував ліфт. Ну, це так звучало. От розкажіть більше, чому виникла ця потреба? Ну, я вам скажу, що коли ти приходиш і поранений на візочку, от він хоче доїхати на певну реабілітацію, зробити якусь певну там перев'язку там, чи ще щось, йому треба доїхати на другий поверх. Для цього треба було залучати декілька людей, тобто його туди завезти. Так він може собі самостійно там заїхати туди, піднятись, провести певну собі от, не знаю, там, перев'язку, там будь-що, і спуститись вниз, і їхати далі по своїй лікарні. От, і даний підйомник став потребою. Чому? Бо щоб не забирати багато бюрократії, от ми вирішили і з фонду ми придбали цей ліфт. Я думаю, що він буде слугувати, він вже, здається, третій місяць вже працює. От, і я думаю, що він буде слугувати і так само допоможе нашим військовим, яким може забезпечити. Тому що сам госпіталь він може більшу кількість от, брати поранених, але для того, щоб вони були мобільнішими, потрібен був цей саме підйомник. Ви вже зачепили трошки це питання, але особливо це актуально було там от в кінці минулого року, на початку цього року, коли різні громади ухвалювали бюджети, завжди там піднімався певний хай, а скільки ж виділяється на премії, на зарплати. Користуючись тим, що ви тут сидите, скільки з міського бюджету отримує секретар Рівної ради премії, і чи вона йде в кишеню, чи ви витрачаєте її? Ні, для чого ви її не витрачаєте? Я зрозумів. Дивіться, для мене призначає сесія безпосередньо, тобто вона як була призначена, але ще раз пояснюю, що я навіть кошти не отримую на свою картку, вона відповідно зразу рухається на допомогу це військовим, в даному випадку це на госпіталь військовий. Тому я навіть їх не бачу. Тільки на бумазі. Ви виступили з ініціативою облаштування такого своєрідного меморіалу пам'яті загиблим в цій війні, в російсько-українській війні. Яка, по-перше, чому вирішили облаштувати цей меморіал і яка там ситуація, буде він, не буде, що там? Дійсно, нам треба вшановувати наших героїв військових. Те, що я скажу єдине, що ми вирішили все-таки на Майдані однозначно продовжити встановлювати світлини, це буде однозначно, поки не закінчиться війна. А там вирішимо, що будемо робити. І я думаю, що це є правильно, тому що громада має бачити своїх героїв. Саме коли ти на поховання, на прощання, ти бачиш, скільки родичів приходить до цих світлин, вони і, там, не знаю, для них це дуже близько. Я думаю, що кожна людина, яка на сьогодні в громаді, має відвідувати так само саме ті стели, дякувати цим хлопцям, бачити їх в обличчя і запам'ятати їх. Ну, це та історія, яку ніхто не перепише. Це та історія, яку, наприклад, що віддати своє життя – це саме цінне, що є. Дана задача, вона все одно доставляти ті світлини, тобто однозначно залишити до той момент, поки ми щось інше, напрацюємо. І в даному випадку ми напрацювали там дійсно, це хотіли зробити меморіал. От саме на площі Дубинської, біля кладовища Дубинського, ми там… Там, де колись був вічний вогонь. Так. Він там так і залишився, але він поки що не має функції повної. Ми декомунізували повністю ці прорадянські там символіки різні,
Але там та стіна, мені здається, вона от була практично для того, щоб саме згадати наших героїв, відзначити, зібрати в одному місці, от, і показувати і нашим дітям так само проводити різні заходи, тобто і самих і для військових, і іноземні там, делегації, які до нас приїжджають, що вони бачили на очі, скільки ми от, життя віддає за нашу незалежність. Я думаю, що він має бути в будь-якому випадку, от, і ми його реалізуємо у 24-му році. Я думаю, що війна в 24-му році закінчиться, але в будь-якому випадку маємо пам'ятати наших хлопців. Ще одна ініціатива, вже трошки від війни, хоча вона так само дотична до війни. Ще одна ініціатива, з якою ви виступили, це була, ви мене поправите, якщо це не ваша ініціатива, але мені здається, що це ваша ініціатива. Це відеоспостереження по школах і там так звані ці сигнальні кнопки. Що це за ініціатива, розкажіть, і в яких закладах вона вже реалізована, де можуть? Тому що ми багато про це чуємо, і я би навіть наших журналістів попросив би зняти, якщо можна. Де це можна побачити? Да, це потрібно показувати, чому це є безпекова складова. Це безпечний шлях від школи додому, чому ми хочемо зробити максимально наші освітні заклади. У 23-му році нам вдалося обладнати 24 освітніх заклади. Це є 6 садочків і також шкільні заклади. Що це, про що це говорить? Це є периметр повністю освітнього закладу, все відео на спостереження. Потім це дає можливість поставити систему ЯКС, яка поштовує освітній заклад в цілях безпеки, тобто на той період, коли навчання не проводиться. Також встановлена тривожна кнопка, тобто це виклик, який, не дай Бог, там якийсь злочинець попаде чи ще хтось. Це виклик для того, він там доїжджає там 3-5 хвилин. Це є там служба охорони, яка доїжджає і забезпечує безпеку. І що стосується, це датчики задимлення, які безпосередньо теж нам постійно нам ставлять умови для того, щоб ми забезпечили ті заклади, які безпосередньо мають датчики, це безпекові, це є протипожежні. Тому це спектр загальний, тобто міські кошти на це не витрачаються, тільки витрачаються на саме обслуговування. Я думаю, що... А обладнання за які? Обладнання – це встановлює те підприємство, яке от, підписувало угоду. Угу. От я вам поясню, як відбувається. Вони приїжджають, умовно, там, в освітній заклад, дивляться, де потрібно поставити. Директор каже, от я тут бачу, тут можна, ще тут можна. Можна поставити і всередині, тобто батьки можуть собі онлайн дивитися, де їхні діти перебувають. І таким чином це безпекова складова. То чому? Бо це є сучасно, це є правильно. І по-друге, що, повірте мені, ми за 23 рік встановили 24 заклади. Тобто, якщо ми попрацюємо в цьому році, ми встановимо по всіх освітніх закладах і таким чином забезпечуємо таку безпекову складову наших дітей. І що саме цікаве, це включається автоматично. Тобто, у разі тривоги система спрацює автоматично, діти розуміють, що їм треба прийти в укриття, там, де є небезпечно, і таким чином очікувати, поки тривога не закінчиться. Ну і в цьому році, до речі, я думаю, що ми в цьому році вже в 24-му покажемо. В 23-му році ми почали встановлювати це в нашому зоопарку. От, і там теж є відеоспостереження, тому що ми можемо собі бути спокійним. Там і теж є тривожна кнопка, там є відеоспостереження. І в якості тривоги там теж спрацьовує система ЯКС, яка треба прийти до укриття і таким чином є... Повідомляє. Да, повідомляє. Люблю скандали, тому не можу не запитати вас. У 23-му році багато дискутували, обговорювали питання отримання кредиту на придбання малогабаритних дизельних автобусів. Чому постало це питання? Адже воно викликало таку доволі бурхливу дискусію в соцмережах, в громаді. Дійсно, воно викликає таке обурення, якщо дивитись ззовні на це все. Да? Але коли ти, наприклад, працюєш на керівній посаді і відповідаєш, наприклад, за галузь і за громадськість, це наше, то ти чітко розбереш на себе відповідальність. Коли, наприклад, було знеструмлення в 22-23 році, тобто не було багато потужності, наш громадський транспорт, це рівний електротранс, був просто на 50-35% призупинений, тому що в нас не було можливості запустити весь. А це є також життєдіяльність нашого міста. Ну, якщо немає громадського транспорту, ти не можеш себе вчасно доїхати на роботу, чи там до школи, чи в садочок. І постало питання от, саме громадському транспорту, щоб він був комунальний, повірте мені. Це також іде евакуація самих людей. У нас багато було там сперечань, у нас багато було там нарікань, що це є небезпечно, чи це є правильно, чи неправильно. І також хочу зазначити, що мене особисто звав військову адміністрацію з тим самим питанням, чому саме громада вирішила це зробити. Нас оцінили, я вважаю, на високому рівні. Чому? Тому що ми вже заздалегідь забезпечили, що вони мають нас бути на нашому балансі. Це є громадський транспорт міський. Тобто ми зможемо собі чітко контролювати
якщо в разі чого виїхати, заїхати, щось зробити, і вони ну, на дизельному паливі, це нормально на Євро 5, тобто це, є, ну, це не є шкідливо. Те, що стверджують, що там, наприклад, що це є шкідливо. На жаль, у нас курсують автомобілі Євро 1 і навіть не Євро, просто курсують, і це теж є екологія. Але я в свою чергу скажу, що це є новий автобус, він зроблений в Україні. І він закуплений, я думаю, що незабаром ми його побачимо в нашій громаді. Тому я думаю, що брати на себе відповідальність, ну, треба та людина, яка в свою чергу буде вирішувати, що завтра буде вчиняти, робити. Ми не можемо, наприклад, передбачити, що може сьогодні Росія вчинити. Ви бачите, кожного дня по нас стріляють, і вони не дивляться, чи це громадськість, чи це військові. Він просто от стріляє, він, ну, він не передбачений. Тому я хочу все-таки сказати, що ми маємо передбачити так, щоб громада була в безпеці, у разі чого ми змогли взяти свій транспорт і поїхати, чи зробити евакуацію, і забезпечити от наших громадян, що вони в безпеці. Ну і тут я десь підділю водички на ваш млин, напевне, що скажу, що ще один аргумент, як на мене, ви мене поправите, так це чи ні, але маючи комунальний транспорт малогабаритний, ми десь впливаємо і на політику приватного перевізника, тому що він не може диктувати свої умови місту, у нас завжди є альтернатива. Ну, я це теж завжди говорю, але це ви правильно, от бачите, ви чітко розумієте. Я вам скажу наступне, що багато приватних перевізників після того, як місто об'явило тендер, теж закупили точно такі самі автобуси. Я думаю, що десь в кінці цього місця вони будуть курсувати нашим містом. І повірте мені, це дійсно така жива конкуренція, тому що, навіть проводячи в тендерах в цьому році, багато автобусів просто таких, вибачте, повідпадало, ну, старих прав. Ну, ті, що колеса на дорозі, не по дорозі відпадали. Так, повірте мені, я не хотів би, щоб там, що ті люди, які, наприклад, завжди дискутують, кажуть, для чого нам це потрібно, хай би хтось приїхав би цим громадським транспортом, який не є безпечним, розумієте? Я вважаю, що нам треба робити все-таки, ми живемо в місті, робити своє, і воно тоді буде контрольовано. Ми можемо чітко розуміти, що, от, що воно йде по графіку, перш за все, що воно доїжджають люди до того чи іншого місця, що нам не кажуть, що там громадський транспорт, він мені не вигідний, бо там немає прибутку. Ми маємо забезпечити нашу діяльність, нашу життєдіяльність нашого міста для всіх громадян, без винятку, всі райони. Але чому не закупили великогабаритні? Адже ну, тут закуповували, їздять містом великогабаритні автобуси. Чому цього разу ви вирішили саме малогабаритні? Вони їдуть середнього класу, але вони, дивіться, вони, по-перше, є мобільні, вони йдуть з пандусом. Тобто це йде частина та, що маємо забезпечити доступність. Ми завжди говоримо за доступність, тільки говоримо. А з практичної точки зору ми цього чомусь не придбаємо. В даному випадку цей автобус є низькоповий, там є пандус. Тобто це дасть можливість також будь-кому, там, хто не може рухатись, от, заїхати в цей автобус, переїхати в будь-яку точку нашого міста. Розумієте, це все цілий комплекс, який ми маємо зробити сьогодні вже. І не чекати, коли там хтось прийде із боку, нам буде ну, казати, давайте робити. Дивіться, треба вже сьогодні робити. Якщо у нас є така можливість, треба робити, тому що завтра нас запитають, чому ви цього не робили. Ми вже торкнулися десь умовного диктату з приватного перевізника для міста. Я знаю, що в 23-му році місто заявило про те, що компенсації за перевезення не буде. Розкажіть більше, чим викликана ця от історія і як відреагували на це перевізники, наскільки вони зрозуміли місто? Ну, я думаю, що кожен перевізник, який ну, їздить нашою громадою, він чітко має розуміти, що нам спочатку треба перемогти. От і, ну, і основні кошти і засоби маємо спрямовувати саме Збройним силам України. Я думаю, що вони віднесли з розумінням, тому що не було ніяких там нарікань. Я думаю, що вони теж ставляться з позиції того, що нам треба перемогти. Вони теж бачать, що водіїв багато забирають, ну, от, призивають до армії захищати нашу країну. Є потреба, нам треба максимально згуртуватись, перемогти, а тільки після того будемо дивитися про і думати про прибутки. Наскільки я розумію, то саме з метою економії коштів ви відмовилися від новорічної ялинки? Чи це щось інше? Це, бачите, воно поєднання в тому в числі і те, що ви кажете, що воно поєднано і з саме використанням коштів. По-друге, що це викликає резонанс, тому що багато людей приходять до ялинки. Наприклад, я, ну, знаєте, таке розуміння, що ти сьогодні був на Майдані, там проважав нашого героя, а через півгодини ти йдеш на ялинку. Мені здається, воно якесь несумісне. Ми маємо чітко якось тримати одну лінію. Мати одне бажання – це перемогти і розставити зрозуміння до того військового. Тому що він, коли перебуває на передовій, а ти біля ялинки стоїш, ну, мені здається, воно ну, не сумісне з тим, що воно має відбуватись в реаліях. Реалії життя – це мають бути чіткі. Якщо ми працюємо на перемогу, маємо всі працювати на перемогу. Ставати одностайним,
одною думкою тільки перемогти. І повірте мені, після перемоги будемо встановлювати хоч 10 ялинок. Сьогодні у нас одна мета – це є перемога. Практично вже на завершення ефіру, не можу не запитати, випав сніг і буквально там в кінці листопада, на початку грудня була історія, коли місто, ну фактично, якщо проїжджа частина відверто була нормальною, то з тротуарами були проблеми. І ви тоді навіть були вимушені втрутитись в ситуацію і мало не погрожували звільненням комунальним службам, якщо вони не виправлять ситуацію. Зараз на вулиці сніг, рано чи пізно він почне танути, мерзнути і знову може перетворитися на ковзанку. Наскільки комунальні служби готові зараз до цього виклику і наскільки, як ви оцінюєте взагалі їхню роботу? Ну, скажу відверто, що ну, на сьогодні можна сміло сказати, що ми в кінці року теж, до речі, взяли техніку в кредит. От, це є от, два великогабаритних, це два форди. Це є снігоприбиральна по наших дорогах. Це дасть можливість, це багатофункціональна техніка, тобто вона може використовуватися з будь-який сезон, але на даному випадку, як вона зима, будемо використовувати, щоб очистити наше місто від снігу. Потім закупили ще декілька невеличких навантажувачів, на які можна поставити. Також це прибирання саме тротуарної частини, тому що ми дійсно хочемо звернути на те увагу. Можливо, звернула на те, що і маємо ту техніку, яка дозволяє перш за все, дуже швидко прибрати. По-друге, що це якісно. І по-третє, що не потрібно багато людей залучати. Ну і основне, що ми закупили повністю всю сіль, тобто всі інгредієнти для того, щоб все-таки місто посипати, зробити його безпечнішим і ну, пережити зиму. Я думаю, не буде більш таких нарікань, вони чітко розуміють свої задачі. І я думаю, що місто має і закупило нову техніку для того, щоб ми зробили більш комфортно. І не казали, ну, що у нас, умовно, там їздить якась порадянська техніка. Вона дійсно їздила і ламалась, там різні були ситуації, тим більше і запчастинами, тому що країна-агресор, яка теж є поруч, це є Білорусія. Ми не можемо вже закупити і запчасті в повному обсязі, тому вирішується питання вже наперед, щоб закупити, зробити, і ми це зробили. Ну і основне, що у 2023 році ми теж отримали від благодійної організації, тобто це з європейськими партнерами, це дві одиниці техніки, це є і також і бус невеличкий, і бабкат. Тому я думаю, що в цьому році у нас не буде якихось нарікань, і будемо вже робити так, щоб місто... Ну, тут питання, щоб ще у людей, в комунальників людей вистачило, тому що я знаю, що вони говорили про те, що немає ким працювати. Є така ситуація, але наразі ми вирішуємо цю, я думаю, що не буде таких проблем, і, повірте мені, стоїть максимальна задача, щоб забезпечити життєдіяльність нашого міста. Повірте, що при всьому тому робимо все максимум для того, щоб люди відчули якусь трошки іншу якість і самообслуговування нашого міста. 24-й рік, військового ПДФО не буде. Як взагалі от втрата військового ПДФО відбилась на житті міста? І умовно, які програми в 24-му році доведеться згорнути, а можливо і не доведеться нічого згортати? Ну так, ну видатків особливо таких не буде, тому що ми теж, я кажу, що ми будемо, попри все, щоб військове ПДФО нас не забрали, просто забрали їх для того, бо є потреба на то держави. Але свою чергу громада теж буде виділяти гроші на допомогу Збройним силам України. На життєдіяльності міста це ніяк не відзначиться, тобто місто буде собі продовжувати жити своїм життям, тобто це забезпечить нам повністю всі енергоносії, всі заробітні плати. І також будемо думати максимально і скорочуємо видатки на те, щоб зберегти ту гривню і передати нашим Збройним силам. Купити дрона, передати, дати субвенцію і перемогти ще раз. Це є основна задача. Що ж, Віктор, я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час, завітали до нас підвести риску під 23-м роком. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем про політики був секретар Рівненської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакірзян. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.